Ракети. Досягли мети. Що чекає на Російську Федерацію у 2025 році? Перш за все, хочу зазначити, що станом на зараз не було жодної офіційної заяви ні від Сполучених Штатів, ні від України щодо того, що Вашингтон погодив з Києвом удари по російських територіях далекобійним ракетним озброєнням. Усе, що є, це набір різного роду повідомлень у засобах масової інформації про те, що було отримано дозвіл на застосування американських атакамс і британських Storm Shadow, а також теорії, що першими було вже завдано удару по Брянській області по складу боєприпасів у Карачеві, 1046 центр матеріально-технічного забезпечення, а другими ніби вдарили по Мар'їному у Курській області, де розміщувався вузол зв'язку. Дивно, де в цій історії загубилося Scalp EG, на які так само разом і Storm Shadow, за ідеєю, мало були надані дозволи, але не відволікаємося. Російська сторона зараз посилує, що сили публікує якісь уламки нібито ракет Storm Shadow, які російська ППО, що не має аналогів у світі, успішно збила в Мар'їному, хоча відео з місця прильотів свідчить про трошечки зворотнє. Незважаючи на заяви російського Міноборони про те, що все було успішно збито, щось вибухало як у Карачеві, так і у Мар'їному. Власне, удари ударами були то Атакамс чи Storm Shadow, без різниці, як і те, що це могли бути реактивні дрони Паляниця чи вдосконалена крилата ракета Р-360 ПКРК «Нептун», який напередодні, до речі, анонсував президент України Володимир Зеленський. Головне те, що ракети досягли цілі і досягатимуть надалі. 300-кілометрова зона від кордону з Україною для російських військових стає небезпечною. Але це тільки прелюдія. Адже я задавався запитанням, а де ж бурхливі тиради засобів масової інформації про Scalp EG? Тоді як найближчим часом Україна отримає ще й AGM-158 і AGM-154. Не виключено, що в перспективі і поставлять навіть Тауруси. Чи отримаємо ми дозвіл на застосування і цих засобів на території Росії? Якщо не отримали, то будемо також на цьому наполягати. Це як мінімум. І не тільки. Для нас важливим так само є питання можливості знищення російської авіації в повітряному просторі Росії, як сухопутними засобами протиповітряної оборони західного зразка за допомогою тих же ЗРК «Петріот», а також ракетами класу «Повітря-повітря» AIM-120CD «Амраам» для F-16. Дозвіл для цього слід отримати або... Але цимис зовсім іншому. Напередодні президент України Володимир Зеленський заявив про те, що наступного року Україна матиме змогу виробити близько 3000 ракет Р-360 і до 30 тисяч ударних дронів. Я, коли почув ці цифри, то, чесно кажучи, у мене волосся на голові заворушилося. Ми говоримо про виробництво щонайменше 8 одиниць крилатих ракет на добу і щонайменше 80 ударних дронів. Мені складно оцінити і уявити об'єм роботи, ресурс, технічний і технологічний потенціал, який може бути задіяний для такого виробництва, адже це в 4 рази більше за виробництво ракет Х-101 у Росії та у 8 разів більше за виробництво ЗМ-14 КРМБ «Калібр». Але якщо уявити собі, що це дійсно можна реалізувати і в 2025 році ми справді вийдемо на такі масштаби виробництва крилатих ракет і ударних дронів, то можна сказати з упевненістю одне. Чекає Камчатка, чекає Кронштадт, чекає Москва і Санкт-Петербург, чекає Грозний і Моздок. Новоросійськ теж чекає. Планом перемоги може бути тільки тотальний блекаут Москви. Остови будівель Кремля на Луб'янці та Гризодубовій, на Фрунзенській набережні, що тліють, почорніла Держдума РФ і МЗС Росії, що сяє наскрізними просвітами. Власне, якщо сьогодні Росія не зупиниться, то саме сьогоднішні квіточки – це була лише прелюдія майбутнього врожаю ягідок. Друзі, я нагадую, щоб ви не забули поставити вподобайку. Хорошу чи погану, як завжди, це виключно на ваш розсуд. Ну і якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз.